Помните, перше ставлено, яка ж радість матері, бо від тихої гуськи до порога на тебе за руку провела. Вона приблилась до мене з роботи, і, може, сон її очі замикав, а дома новий клопіт і турботи, і довго низка непочатих справ. І ти не знав, що терпнувши неї руки, коли вона сідала до стола, і затаївши біль в душі і мук, і з батьком річ проникла. Вона писала, добре нам живеться, ти ж про дне, про перемогу дбай, уже синок наш бігає, сміється, ти скоріше окупантів добивай. Вона усе тоді робити вміла, вона усе тоді робити могла, вона усім нам щедро уділа, і ласки, і сердечного тепла. Її покой чудиться світ підняти, її справа попрочу вулиці прималі, бо це ж вона народу мати. А значить, мати правда на землі.